Протягом тижня у нас на Театральній площі буде відбуватися так звана майстерня міста. Це новий для нас формат. Споруджений такий простір громадський, на площадці якого активні громадяни, громадські організації, чиновники будуть спілкуватися про те, яким ми бачимо своє місто, як ми хочемо його розвивати, аналізувати і дискутувати з приводу проблем, які є в нашому місті, викликів, які у нас є. Дуже насичена програма, майже на тиждень. Я закликаю чернівчан брати активну участь в цих заходах. Програма, яка сьогодні вам пропонована, вона надзвичайно насичена. Ми постаралися, щоб ця програма включила всі сторони життєдіяльності міста. Майстерня міста – це інструмент міського життя. Він не є новий, він не є інноваційний в місті Чернівці, в Україні, але він вперше проходить у місті Чернівцях. Але вже протягом 5 років він дуже показав себе з гарного боку у Львові. І зрештою ми притримуємося формату спілкування з громадянами. Дуже би хотілося, щоб такі гострі дискусії, які зазвичай проходять в сесійній залі, вони перемістилися в ширшу площину. Майстерня міста проходить в рамках роботи проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», який проваджується німецькою урядовою компанією GIZ в партнерстві з Чернівецькою міською радою. Наша майстерня міста буде проходити більше як тиждень, тобто вона починатиметься 16 вересня о 16 годині. В цьому році ми об'єднали 2 заходи – і тиждень мобільності, і майстерня міста. І таким чином можемо зробити його набагато масштабнішим і набагато навіть цікавішим для чернівчан через те, що ми урізноманітнюємо заходи, які будуть відбуватися. Крім традиційних заходів, там велоніч, велопарад дівчат, у нас будуть і нові заходи, і це будуть, власне, дискусії, тому що ми хочемо, щоб мешканці безпосередньо взяли участь у тому, у плануванні міста. Зокрема, ми хочемо обговорити правила облаштування велосипедних парковок у Чернівцях. В багатьох містах це робиться дуже просто, і це простота процедури сприяє тому, що бізнес не боїться і бізнес встановлює велосипедні парковки. Ми би хотіли, щоб спрощена процедура працювала також і в Чернівцях. У нас кожного дня, кожного вечора будуть фільми. Це будуть не просто фільми, це фільми, які брали участь у фестивалі кіно та урбаністики 86 цьогорічного фестивалю або навіть минулорічного фестивалю. Ми акцентуємо увагу на такому питанні, на такій тематиці, як мистецтво і мистецтво саме в міському просторі. На цю тему у нас будуть пленери, будуть майстер-класи, будуть обговорення.